Деколи такі хворобливі політичні амбіції деяких депутатів з Буковини не дають працювати на те, щоб гроші, які виділяються в Чернівецьку область, вони розподілялися якось більш з розумом, так сказав. Особливо я особисто подавав зміни в той закон, пам'ятаєте, яким вводився експеримент щодо надходжень з митниці і розподілення їх на ремонти доріг. То я зазначив, я не знаю, може наші колеги-депутати забули, з яких вони округів, то я давав повний перелік доріг, куди треба ці гроші виділяти. Це стара дорога на Заставну, Чернівці-Заставна, це дорога стара на Кіцьме, це дорога Чернівці-Вашківці, слава Богу, Вашківці вже зробили, на Вижницю, потім Путило, де мостів нема, ще з 2008 року. Оце було не прийнято, відхилено комітетом. І тепер всі гроші, які йдуть з надходження від митниці, на Снятин-Мамалига, на дорогу, де покриття є і де можна їхати. Ви дивіться, зробили від Снятин до Берегомета, це 37 мільйонів гривень. Це в рамках грошей на Прикарпатський регіон, це 700 мільйонів виділялося. А тепер, після вступу в дію цього закону, Чернівецька митниця перевиконала план на 60 мільйонів, десь біля 60 мільйонів, 29 з них будуть йти на дорогу. На дорогу, яка є. Тому що деякі депутати буковинські вирішили, що як вони бачать все істинно в останній інстанції. Ну, тепер вношу за зверненням голови ОДА буду вносити зміни до законопроекту. Ось так працюємо.